До створення унікального іконостасу долучилася чи не кожна родина в селі. Навіть земляки, які перебувають зараз за кордоном, просили вислати схеми. Створювали церковний шедевр рік часу. Після того, як 18 образів вже були готовими, їх ставили в дерев'яний липовий каркас і об'єднали в триярусний іконостас. Парафіяни впевнені, що це їхній подарунок майбутнім поколінням. Я просто з таким трепетом спостерігала, коли ті ікони приносили в церкву. Ми всі дивилися в захопленні. Дійсно, грати бісеринок, коли дивитися їх ще на світлі, коли образи не були почеплені, бо так зараз треба спеціальне світло направляти на них. Ну, просто до сліз зворушлива робота, яка і відчувається та така позитивна енергетика людей, які вкладали ту свою душу у створення тих образів. Напевно, через століття це буде неймовірний шедевр, визнаний не тільки як художня, як естетична, але як духовна реліквія. 3D-ефект іконостасу створює бісер. При спеціальному освітленні ікони стоять наче об'ємні. Зайві відблиски забирає спеціальне скло, яким покриті образи. Ідея зробити такий іконостас з'явилася у настоятеля церкви священника Степана Суканця. Разом з парафіянами знайшли майстрів, які допомогли втілити ідею. Схему для кожної ікони спеціально виготовляв майстер зі Львова Олег Стеткевич. Коли от попадає світло, то намистинка відзеркалює світло і виходить тоді якби овальний, знаєте, такий відблиск. І ось тому, напевне, ці ікони так ваблять, так тішуть. Але для мене, як священника, то і найважніше те, що ми згуртували тою працею людей, тому що в людей появилася ідея. Святі на іконах вишиті в одному стилі з дотриманням церковних канонів. Наразі майстри ще працюють над двома великими образами. Увесь іконостас складатиметься з 20 робіт. Люди кажуть, що вишивали образи як ефіру і вкладали лише позитивну енергетику. Вишивати ікону, то коли людина собі щось планує, якусь ефіру, щось собі, щоб Бог її допоміг здійснити цю мрію. І це дуже і заспокоює, коли людина вишиває. Це дуже приємно. Ми любимо вишивати. Ми і вдома в мене багато образів вже вишити бісером. І це дуже нам подобається. Вартість ікон – 20 тисяч гривень, виготовлені за кошт парафіян. У планах жителів Тютькова – вишиття хресної дороги.